За 2 години в Україні спливає термін дії воєнного стану. Згідно з інформацією джерел в адміністрації президента, о 14:00 на засідання збереться Рада з нацбезпеки та оборони. Особливий режим запровадили 26 листопада на 30 діб у 10 областях, розташованих уздовж російської та придністровської ділянки українсько-молдовського кордону, а також на узбережжі Чорного й Азовського морів. Протягом місяця у кількох регіонах проводили збори особового складу оперативного резерву. 10 днів тому Петро Порошенко заявив, що воєнний стан в Україні не буде продовжений, якщо Росія не наважиться на повномасштабне вторгнення. Нагадаю, приводом для його оголошення стало незаконне захоплення росіянами українських кораблів у районі Керченської протоки.